У Сумах під час пожежі в дев'ятиповерхівці загинула жінка. Пожежники викликали сусіди. Потрапити у середнечу палаючої квартири рятувальникам вдалося не відразу. Зрештою вогонь локалізували, а у приміщенні знайшли тіло 59-річної жінки. Причини пожежі з'ясовують. Для того, аби оперативно потрапити до епіцентру горіння, яке відбувалося в квартирі на другому поверсі, на заваді стали зачинені всередині металеві двері, а також решітки на вікнах. Використовуючи спецобладнання, двері довелося швидко взламати та потрапити до палаючої оселі.